24 грудня у надвечір'я урочистості Різдва Христового архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив святу месу, звану пастирською. На початку вігілійної меси митрополит прийняв Віфлеємський вогонь миру та запалив від нього свічку біля вівтаря. Це вже друге воєнне Різдво в Україні, але перше, яке ціла Україна відзначає разом у ті самі дати. Після завершення святої меси з різдвяними побажаннями до всіх присутніх звернувся мер Львова Андрій Садовий, який з дружиною та одним із синів був присутнім на римо-католицькій пастирці. Урочистість надвечір'я Різдва Христового традиційно завершилася перенесенням фігурки дитятка Ісуса до ясел та благословенням шопки. Gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: podaj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Високо Пресвященний Владико Мечиславе, наш митрополите, Пресвященні Владики, Всечесні Отці, преподобні брати і сестри, дорогі гості нашого міста, великоповажна львівська громада. Для мене завжди велика честь промовляти слово з цієї урочистої катедри. Цього року ми очікуємо народження Ісуса Христа разом зі всім християнським світом. В цьому році ми маємо тривогу в нашому серці, бо ми живемо в часі війни. Але ми маємо надію –